Викинувся пацієнт із вікна 4-го поверху Новоукраїнської центральної районної лікарні. Сталося це вчора о 6-й ранку. Його смерть констатували одразу. Відомо, що чоловік лікувався у неврологічному відділенні тривалий час і жодного разу його не відвідали рідні. Людина, яка 8 місяців у нас прожила, нікому не потрібна була. З вадами, звичайно, здоров'я. На 4-му поверсі був, чого він вікно виламав його і вийшов з сіткою. У саботажі звинувачує облдержадміністрацію мерія Долинської через відсутність грошей на добудову групового водопроводу у місті. За кілька місяців спливає термін запланованих робіт. Якщо проект не завершить, долинчани платитимуть нинішньому постачальнику на 25 гривень більше – 71 гривню за кубометр. Аби мати дешеву воду, торік у місті розпочали будівництво свого водогону. На нього вже витратили 24 мільйони гривень. Ще потрібно майже 12. Державний фонд регіонального розвитку виділив у десятеро менше. Втім, і цей 1,2 мільйона у бюджет міста так і не надійшов. Вирішити питання додаткового фінансування на рівні Кабміну більше місяця тому долинчанам обіцяв колишній очільник області Андрій Балонь. Втім, погорів на хабарі. Далі за справу взявся його заступник Ігор Кузьмін. Однак результату немає. Роботи не ведуться. Згідно положення про ДФРР по виділенню цих коштів, це останній рік фінансування проекту. Якщо ми сьогодні його не завершимо, то на наступний рік взагалі можуть кошти не виділити. І воно буде заморожене. Воно знаходиться сьогодні без охорони, в полі, без охорони. Покинуті цей об'єкт, який вже на 70% збудований. З боку обласної державної адміністрації нічого не робиться. Свої зобов'язання міська рада виконала, тобто підписала угоду на співфінансування. І ми перерахували кошти на послугу приєднання трансформаторної підстанції водозабору. Але далі воно не рухається. Обласний штаб засідання не проводить. Наразі ми не знаємо, яка позиція обласної державної адміністрації. Чи вирішується питання з відновленням будівництва водопроводу, в облдержадміністрації не коментують. Старі дерева зріжуть, а півсотні нових кленів на відремонтованій Полтавській Кропивницькому висадять. Про це журналістам розповів начальник управління капітального будівництва міськради Сергій Білокінь. Наразі там від провулку Об'їзного до вулиці Васнєцова триває ремонт дороги. Її планують розширити на 4 метри. Демонтують кіоски, а також зупинку. Натомість будують дві нові і встановлять перила. 4 кіоска буде перенесено, демонтовано. Тим більше, що по... знову ж таки, ця інформація більш управління архітектури. По одному точно, який знаходиться тютюнок, в межах там зупинка була влаштована за поворотом. Вона, ця зупинка, не зовсім правильна, тому що вона відповідає нормам безпеці дорожнього руху. Тому в кіоскі ця зупинка вона буде ліквідована. До лісопаркової у Кропивницькому пустили тимчасовий автобусний маршрут номер 100. Він стартує від площі Богдана Хмельницького. Автобуси замінять тролейбуси номер 1, 4, 10 та 10А. У зв'язку з ремонтом дороги по вулиці Полтавській відсьогодні вони змінили маршрут і курсують до зупинки швейна фабрика. Хвиля вандалізму минулого тижня прокотилася Приютівською громадою Олександрійського району. Невідомі понівечили дорожні знаки, урни, лавки, зламали саджанці дерев. Також напередодні вандали пошкодили зупинки громадського транспорту і дитячі майданчики. Наразі комунальники відновлюють майно громади. Такої хвилі, щоб прямо декілька майданчиків одночасно, то такого ніколи не було. Зрозуміло, що інколи буває, що місцеві десь щось там попортять, але так, щоб це прям якимсь веєром було, то такого давненько не було. Збитки взагалі завдали, я думаю, що на декілька тисяч гривень. Не можу сказати, що це дуже багато, тому що, в принципі, все можна полагодити, і комунальна служба все відремонтувала вже. Поки нічого вони не вияснили, я якби там сьогодні з ними спілкувалися на цю тему, вони зараз опрашують населення, опрашують сусідів, може хтось щось бачив, хтось щось може сказати, але поки результатів немає.
Заблокувати роботу свинокомплексу через нестерпний сморід мають намір жителі Знам'янки. У четвер люди знову вийдуть на акцію протесту. Раніше на фермі пояснювали, сморід збільшився через спеку. Аби його мінімізувати, обіцяли додавати більше хімікатів для знезараження відходів. Втім, після першої акції лише кілька днів запаху практично не було. Далі ядучий сморід повернувся, тож містяни вдадуться до більш радикальних дій. Цей привокзальний район найбільше претерпає від цього смороду. Все, що ми робили протягом 7 років, не спрацьовує. Закон в цьому плані не працює. Для того, щоб його змусити, щоб він працював по закону, ми маємо якісь радикальні дії в рамках закону. Це блокування його підприємства для того, щоб він економічно відчув і, може, почав розбудовувати вітчизняні споруди. 2 июня этого года ровно отсюда я стартовала моє велопутешествие. Більше 1000 кілометрів на велосипеді за 47 днів подолала кропивничанка Юлія Пліндик. Ледь не щодня зустрічала і проводжала день у наметі. За час подорожі відвідала понад 20 міст України – від Харкова до Затоки на Одещині. Найбільше мандрівниці запам'яталась людська чуйність. Це буквально був другий день путешествия. Тобто перша точка – це був Морозовський розріз, Понтаївка, і наступний був Кременчук. Ці дні були дожди. Я знайшла через пошук в Фейсбуці групу велосипедистів Кременчуга і написала там: «Ребята, ми от путешественники, оказались у вас в місті, де б можна поставити так палатку, щоб не мокнути?» Там очень много людей сразу отозвались. И одни написали просто: мы готовы вас взять на ночлег. Вот. Другие ребята говорят: ну вот номер телефона, звоните, мы вам поможем, чем сможем. И, в общем, мы начали звонить. В общем, нас взяли люди к себе домой. Аби витримати тривалу подорож на велосипеді, фізичної снаги недостатньо. Слід бути готовою і до психологічних труднощів, констатує мандрівниця. Відтак, навмисно не рахувала вагу багажу та точний кілометраж своєї подорожі. А ще заради власної безпеки намагалася ночувати в місцях для кемпінгу або ж поряд з іншими відпочивальниками в наметах. Первые две ночи, когда я была уже сама в путешествии, ну, то есть мы распрощались с родителями, я очень плохо спала. Я переживала даже не за себя, а переживала за велосипед. Я его затащила немножко в палатку и так как бы смогла спать. Потом все проще, проще, проще. На власному досвіді Юля переконалася, подорожувати на велосипеді можливо, захоплююче і недорого. Довго затримуватися вдома не збирається. Наступний тур здійснить уже наступного тижня. До кінця літа мріє побачити гори. А от чи буде це велоподорож чи піша мандрівка, дівчина ще не вирішила. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. Позмагатися у проєкті «Неймовірні села України-2020» від Кіровоградщини поки вирішив тільки Бобринець. Заявку на участь подала місцева жителька Наталія Лібенко. Якщо серед інших громад України її бізнес-проєкт розвитку переможе, на його втілення організатори виділять 100 тисяч гривень. Наразі триває реєстрація, оголосять переможця у грудні. Наша редакція весь вересень місяць буде відбирати 10 найкращих заявок, а саме 10 кращих бізнес-планів. Адже кожне село, кожна громадська подається, вона в першу чергу подає свій план розвитку сільських територій. Тобто покращення життя селів в тих чи інших сферах, там проведення освітлення, створення якоїсь зеленої садиби, облагородження території парку і таке інше. За даними синоптиків, у середу 22 липня переважатиме погода з мінливою хмарністю без істотних опадів. Вітер північно-західний зі швидкістю 5-10 метрів на секунду. По області в день температура повітря становитиме від 22 до 27 градусів тепла, вночі 12-17 градусів із позначкою плюс. У місті Кропивницький в день повітря прогріється від 24 до 26 градусів тепла, вночі температура повітря коливатиметься від 14 до 16 градусів вище. Радіаційний фон по місту складатиме 14 мікрорентген на годину.